В минулому сезоні дуже яскраво війшла мода, пов'язана з домашнім текстилем, домашнім одягом. Це піжама, яка одягається вже не тільки в домашньому побуті, а вона виходить в маси в робочі, ділові зустрічі, романтичні побачення. І ми бачимо, що навіть сезон якихось свят, які яскраво раніше були представлені в сукнях, зараз особливо жінки використовують одяг, який не відповідає святковому розумінні класичного одягу. Відносно бомж-стайл. Ця тема вже в трендах. Бомж-стайл? Бомж-стайл, так. Бомж-стайл. Розкажіть, що таке бомж-стайл? Це мода, яка вже багато останніх сезонів займає свої позиції, особливо між дітьми такого покоління, вже школа, там 10-11 клас, а то й раніше, коли діти надягають на себе одяг, який батьки, мабуть, вже б викинули на смітник. І багато колекцій, які зараз представлені, це, знаєте, такі тканини, які вже майже вигорівші, або знаходяться в відтінках, які кажуть, або цей одяг згорів перед цим, або цей одяг потрапив в хімчистку і використовували не ті хімічні якісь речовини, які повинні були там вивести п'ятно. Я маю на увазі також одяг, який потертий до моменту, коли вже там дирки, і ми не говоримо про джинси, які вже там років 10 останніх хтось носить, хтось не дуже до цього гарно відноситься, особливо з точки зору феншуя. Але от сучасна молодь використовує бомж-стайл в проценті десь 80%. Тобто вони такі нерахливі, волосся трошки закудлене, мейк теж не ідеальний, взуття поношене, при тому, що воно може бути навіть нове. Потерті такі, знаєте, частини перед або задня частина там черевик або кросівки. І це вже в тренді багато сезонів. Батьки з цим, ну, якби хочуть боротися, тобто, тому що фактично, Аліса, тренд в тому, що дороге може виглядати дешево. Так, і це робиться штучно, тобто цей одяг. І це мейнстрім. Окей, Алісо, і хочеться ще почути від вас буквально один прогноз. Який силует, яка форма, або якийсь там, я не знаю, бомж-стайл, що прорветься і стане модним, якщо, звичайно, ви можете це сказати, у 2021 році. Що, можливо, варто, знаєте, придбати наперед, аби потім не проплачувати за трендову вже річ, яка потім вирветься в топи? Я не знаю, як до цього віднесеться чоловіча половина аудиторії, але латекс в 2021 сезоні займає лідируючу позицію. І латекс? Латексний одяг, латексна тканина. На яке місце його вдягати? Що? На яке місце вдягати латекс? Ну, я серйозно. Ну, окрім того, про яке всі подумали. Так треба одягати, щоб твої батьки потім залишили тобі в спадок свій сервант з сервізом. Тому його треба теж одягати з розумом. А відносно, якщо чесно, то латекс в 2021 сезоні займає перше топове місце по модним відтінкам і по модним структурам одягу. Коротше, зрозуміло, у 2021 році чоловікам потрібно бути схожими на гурту казаків.